Дорогі гості, шановна громадо, я хочу дуже подякувати тому місцю, тому фестивалю торговіцького інструменту галіцийських, яке просто несамовіто вибжмяло і несамовіто атмосферу подало. І, власне, на найважніше, що мушу повідомити, що абсолютне подякування цілій Польщі і цілому там нашим приятелям, які спирають нас українців в такий момент. І дуже, просто дуже дякую. Дуже дякую.